Сьогодні Екоспецтранс встановив нові контейнерні системи у центральному міському районі. Оновлення отримали три сміттєві майданчики. Почали встановлення з вулиці Української. Сучасні системи зручні в користуванні. Вони закриті, тож сміттєві пакети не випадають з баків назовні. Мешканці позитивно оцінюють нововведення. Таку роботу Екоспецтранс продовжуватиме і надалі. В городе Кривой Рог продолжается программа по благоустройству контейнерных площадок по инициативе мэра города Юрия Григорьевича Вилкула и департамента инфраструктуры города. В целом в городе уже расставлено более 60 контейнерных систем, и эта программа продолжается. В этом году еще порядка 60 систем будет выставлено. Ну и, возможно, в следующем году такая тенденция будет продолжена.